Ви прийшли в напівфінал конкурсу Євробачення. Отже, хотілося б дізнатись про ваші враження. Що ви відчували, які взагалі ваші емоції? Тобто, як ви це все сприймаєте? Спокійно чи не дуже? Я сплю спокійно. Ну, ми раді. Ось, і, звісно, вдячні. Готові йти далі. Повні сил, енергії. На куражі, з хорошим настроєм. Чи були якісь складнощі, тобто, серед всіх цих артистів, тобто, якісь, можливо, цікавинки під час відбору, тобто, яка сама кухня там була цьогоріч? Чекайте, це поки що відбір такий, ще заочний. Вже далі, вже будуть, коли ми будемо представляти, вже виступати, показувати свої пісні. Ось. Це лише полуфінал. Далі будуть відбиратися вже учасники фіналу, і в фіналі буде вибиратися один. Тобто, ще все попереду. Тобто, для вас, можливо, жодних складнощів тут нема, бо ви дуже досвідчений гурт. Ні, ну, я не скажу, що мене взагалі нічого там не лякає, і я, звісно, ну, як, ми переживаємо, але той момент, коли справді вже треба буде переживати, ще поки що не настав. Ось, і тому ми почуваємо себе впевнено, спокійно і готові до всього. Ви вибрали дуже цікаву пісню «Я тебе люблю». Хотілося б трошки про неї поговорити. Ось, я знаю, що ви над нею дуже багато працювали. Ось, розкажіть, чому саме ця пісня? Вона досить така про почуття, про емоції. Тобто, тут немає жодних якихось політичних підтекстів. Ну, самі розумієте, якщо порівнювати з минулорічною піснею, то вона була з деяким підтекстом. Тут ми бачимо зовсім інше. Це почуття, кохання. Ось, ваш вибір. Поясніть, чим ви керувались. Керувався тим, чим завжди керуюся, що я співаю про любов або про любов, тому що це про вічні речі. Матеріальні мене не цікавлять. Матеріальне і так нас оточує кожного дня, кожну секунду. А в піснях я більше висвітлюю такі вічні проблеми, питання, речі прекрасні. Чому саме «Я тебе люблю»? Взагалі «Я тебе люблю» – це україномовна версія. На Євробаченні ми будемо виступати з англомовною версією «All my love for you». Ми через там, декілька днів запрезентуємо її в соціальних мережах, на радіостанціях. От, зараз знімаємо на неї кліп. Музика, звісно, та сама, просто там англомовний текст і трішки інакша вокальна лінія ритмічна. Я її писав в Чикаго, і там зі мною працювали люди, які написали цей текст і побудували саме так. Це ви зможете почути на наших групах, на сайті і так далі. Вибрали цю пісню, тому що вона, коли, наприклад, ми її зробили, я одразу сказав, що це дуже сильна, велика пісня, і одразу ж мені захотілося записати до неї симфонічний оркестр. Ми в Україні це зробили, ось потім це все вислали в Сполучені Штати, там це все красиво звали. І ось ми маємо такі два варіанти. І ми впевнені в цій пісні, нам подобається те, що ми чуємо. І ми віримо, сподіваємось, що ця пісня, цю пісню об'єктивно оцінять і наші прихильники, слухачі, глядачі. Ось так. Ну, більш ритмічна. Наскільки ритмічна? Ні, вона, це можна сказати, балада, але взагалі вона дуже схожа на саундтрек до мультфільму. Якби було продовження «Король Лев», то ця пісня ідеально підходить. Ясно. Ось, дивіться, ваш гурт, він вже дуже-дуже багато років на сцені. І я ще в дитинстві вас слухала навіть. Мені якось таке враження, що мені вже років 55, там, чесно, при всій повазі. Ось, ну, може, я трошки гучно кажу. Ні, я вам вдячний, я намагався жартувати. Але вас можна віднести до ветеранів українського шоу-бізнесу, можна так сказати. Добре. Є ще така думка, що на Євробачення краще посилати ось такі нові обличчя, які ось ще там, можливо, якісь новинки, нові проекти. Ось, як ви тут вважаєте, ось, чи
чи можемо. Євробачення ми не старе обличчя. А мені просто цікаво вашу думку. Обличчя для Євробачення. І я вам скажу, що для міжнародної арени, для закордону ми абсолютно молодий, новий гурт. Нас ніхто там не знає, окрім наших українців, іммігрантів. Це по-перше. По-друге, ми абсолютно якби не встидаємося того, що ми відомий гурт і ми йдемо на Євробачення, тому що Євробачення – це серйозний конкурс, який проводиться нас на хорошому, серйозному рівні. Ось це чудова площадка для того, щоб показати пісню. Виграємо – буде класно, не виграємо – це чудовий експіріенс, це класний досвід, емоції, драйв. Все. Це те, що якби… Нам це подобається, нам це потрібно, ми захотіли, ми пішли і все. Не спробуй, не знаю. А ви от відчуваєте, що взагалі у нас з кожним роком все менше таких якісних фестивалів взагалі? Якщо відходити трошки від теми Євробачення, то саме в Україні у нас менше фестивалів стало. Ну, у нас взагалі-то війна в країні. Ну, да. Слава Богу, що ще так. Тому я думаю, що коли все стане на свої місця і буде мир, дай Бог, щоб це було швидше і якісніше, успішніше саме для нас. Я думаю, що все буде добре. І будуть фестивалі, і буде все. Головне, щоб був мир. Щоб кожен займався тим, що він вміє, тим, що він може. Як ваші шанувальники, ваші прихильники, там, друзі, вони поставились до вашого бажання брати участь в Євробаченні? Тобто, чи були якісь, можливо, відмовляння, можливо, якісь критичні зауваження? Тобто, як сприйняли ваше оточення це? Чудово, прекрасно. Жодна людина, яка взнала, що ми йдемо на Євробачення, запитала з моїх знайомих, з мого оточення, а навіщо вам це? Чесно, сказали, клас, молодці, будемо за вас болівати. Дивіться, деякі артисти українські, от, зокрема, пані Приходько, вона казала, що ставилась до того, що якщо до нас будуть приїжджати артисти з Росії, то це не дуже добре. Закликала до того, аби не приймали російські артисти, бо в Києві ж все це буде відбуватись. Як ви взагалі ставитесь до таких ось закликів подібних? Просто що чим ближче до Євробачення, тим, можливо, буде більше таких запускатись речей у медіапростір. Я вам скажу так, що в музичній сфері Євробачення – це як Олімпійські ігри в спорті. А як ви знаєте, Олімпійські ігри проводились навіть під час війн. Тому тут взагалі, тут якраз от треба показати свою толерантність, вихованість і свою цивілізованість, мені так здається. І саме Євробачення, всі правила для всіх однакові. Хай приїжджають, хай себе показують, нема питань. Переможеш сильніший. Все дуже просто. Ну, тобто, в принципі, це трохи провокативні такі моменти. Це як для кого? Кожна людина бачить провокацію по-своєму і в тих речах, в яких вона її бачить. Розумієте? Тому я не стану коментувати репліки вище згаданої виконавиці. Моя думка ось така. Ось дивіться, ви в цьому році 15 років. Здається, вашому гурту. Це в 2016-му, 15 років, але тур наш продовжується, тому що ми не встигли. Ось хотілося б трошки про ваш тур поговорити. Я подивилась, він досить насичений по графіку. Як взагалі ось будете встигати готуватись і до Євробачення, і в турі ж виступати? Тобто, наскільки взагалі це для вас складно, або чи це зовсім нормальна ситуація для вас? Це, ну, звісно, у нас графік дуже насичений. У нас концерт завтра в Барселоні, післязавтра Мілан, Мадрид, тобто. Потім у нас всеукраїнський тур, і під час туру у нас буде Євробачення по ходу. Ну, так вийшло, такий у нас графік. А можете трошки розказати про свої виступи за кордоном? Тобто, я бачу, що ви досить популярні там. Ось ви, тобто, на вас ходить саме українська аудиторія або і навіть іноземна аудиторія ходить. Тобто, розкажіть, хто саме ваш слухач за кордоном? Слухач українських гуртів за кордоном
українці, 95-99%. Так, звісно, ще приходять на концерти і білоруси, і росіяни. Ось це правда. І автоматично вони з собою приводять своїх друзів місцевих, чи то американців, канадців, там, європейців і так далі. Ось так. Тобто це клуби у вас в основному? Так, звісно, це клуби, однозначно. В яких містах нещодавно ми приїхали з північноамериканського туру. У нас було 10 міст, 6 в Америці, 4 в Канаді. За місяць ми об'їздили дуже багато. Це було дуже насичений тур, був з великими відстанями. Використали абсолютно всі транспорти, які існують на нашій планеті. Хіба що на коні не каталися. Да. Наприклад, там в одному місті було більше людей, в іншому менше людей. Побачив дуже багато різних технічних помилок, на які варто було б звернути увагу. Тобто там в Нью-Йорку, наприклад, у нас був солдаут повний. В Клівленді прийшло менше, тому що якщо там сильна, наприклад, там актуальна інтернет-реклама, то там просто треба, щоб батюшка вийшов і сказав, що буде такий концерт, наприклад. Люди підуть. Так, розумієте, тут мета туру яка? Привести українську пісню до наших людей за кордоном, які вже там давно знаходяться. І чекають. Недавно, так. І автоматично під час туру ми, звісно, ми робили доброчинні концерти і допомагали нашим воїнам. Дивіться, зараз на українському радіо у нас введені квоти щодо українських пісень. Просто цікава ваша думка. З-за цього ми часто слухаємо не дуже якісний продукт. Ось. Як взагалі ось ваша думка щодо цього введення квот щодо українськомовних пісень? Чи правильно це? Ось як це сприймати? Тобто на радіо досить часто ми зараз з-за цього введення квот чуємо не зовсім якісні пісні. Ну, то, що не зовсім якісні пісні україномовні, маєте на увазі, да? Що появилося багато різних. Слухайте, дивіться, я дуже чесно зразу скажу, дуже щасливий, що це сталося. І це треба було зробити вже давно. Тоді ми зараз би мали би вже все якісне. Українського контенту музично, звісно, україномовного контенту музично, звісно, не вистачає, тому що він не створювався в таких масштабах, тому що не було платформ для його створення. Тобто він не був такий, як не знаю, востребований. Він не був такий актуальний, як зараз. І саме ось такі закони, саме такі дії з боку влади стимулюють і аргументують україномовного виконавця створювати більше пісень, створювати більше кліпів. І побачите, що через рік-два все буде окей, все буде нормально. Україномовні пісні треба дати шанс. Сучасні україномовні пісні треба дати шанс. І ми його дали, і це чудово, це прекрасно. З часом все буде. І я вже навіть бачу позитивні зміни. А які зміни? Тобто це З'являється більше гуртів. Тому що вони розуміють, що для їхньої роботи, для їхньої пісні є платформа. Є радіоплатформа хороша, яка крутить україномовні пісні з задоволенням. Нема вже таких, як, є, звісно, але не настільки вже складно. Вже український контент, це російськомовний контент пішов нижче. Ось, і в принципі це логічно, тому що кожна цивілізована країна намагається віддавати більшу перевагу власному продукту. В Польщі, наприклад, так, дуже багато польських гуртів на радіостанціях це найперше. Про англомовні я взагалі мовчу, це всюди. Це нормально, розумієте? І тому такі дії, я дуже радий таким змінам. Ось, тому що ми українці, і ми повинні поважати інших, але своє рідне
ми повинні до нього ставитися як до найголовнішого. Але, ще раз повторяю, поважати все інше. Не треба це повністю викидати, ховати, критикувати, бо в нас є от тільки це і все. Ні, треба пам'ятати, хто ти звідки, але поважати все те, що тебе оточує. Ваші пісні, вони дуже часто беруть за душу, можна так сказати. Слава Богу. Чи були у вас моменти в житті, коли пісня переставала звучати у вас всередині, у вас в душі? Зрозуміло, що це неможливо весь час бути на підйомі, натхненним. Ось. Ні, звісно, неможливо. Це бувають... Це нереально. Це так само, як одяг. Кожного дня ти вдягаєш інакший одяг. Ти ж не ходиш в одному одязі кожного дня. І так далі. І це і їжа. І, тобто це... Так само стан душі. Ти повністю, ти являєшся посередником між навколишнім світом і аркушем паперу, на якому ти пишеш свої пісні. Ти посередник. Все те, що навколо тебе відбувається, ти переносиш сюди. Інколи це не вдається взагалі переносити, а інколи це переноситься не так, як ти би хотів. Тому ти зранку прокидаєшся, це все закреслюєш і пишеш, і знову робиш. Головне в цьому плані не зациклюватись і не зупинятися. Так, це можна говорити, але це все одно стається, але просто не здаватися, скажімо так. Тому що навколо буде дуже багато різних факторів, які будуть тебе ламати, які будуть спокушати, які будуть робити так, що ти, можливо, цього не зможеш зробити, і ти будеш сумніватися, боятися. Найбільший ворог творчості – це страх. А як ви переборюєте ці страхи свої? Тобто різні способи, там хтось з психологами працює, хтось щось інше? У мене є диплом психолога, да. Що мені робити? Говорити з зеркалом? Який у вас рецепт просто? Це ж цікаво. Мені дуже допомагає моя сім'я, мої діти. Це... Мені дуже допомагає музика, моя команда, мої друзі. Оце найкращі ліки. Із закордонних країн, де вам найкомфортніше під час виступів? Тобто, можете виділити якусь одну країну, чи такого не маєте? З тих багатьох країн, де ми вже виступали, найбільше вразив мене Лондон. Чим? Він дуже харизматичний. Я думав, що Нью-Йорк. У Нью-Йорк, ні, Лондон порвав, Нью-Йорк однозначно, Нью-Йорк інакший. Кожне місто взагалі його можна характеризувати, як якісь, як можна на фрукти поділити, або на якісь страви. От Париж, наприклад, він мені солодкий. От, а Лондон, він мені як смак, як запах кориці. Він такий, він одночасно пряно. Солодкуватий, але він і з такою гірчинкою, і навіть з гостротою трішки такий. Він дуже контрастний і насичений, дуже харизматичне місто. От, Нью-Йорк – це такий хе-гей, майже як Амстердам, ось, але в масштабах більший. Ось, ну, це моє суб'єктивне бачення. А взагалі всюди класно приймають українці, взагалі дуже за кордоном дуже раді нас бачити. Ми їм дуже за це величезно вдячні, організаторам вдячні за те, що нас запрошують, нам дуже приємно. Ось тому ми з задоволенням їдемо і привозимо українську пісню навіть в найвіддаленіші точки. Нещодавно були в Саскатун, це, наприклад, це північ Канади. Скільки людей прийшло на ваш концерт там? В Саскатуні було, це ми вже в другий раз там були, десь до 300 людей. В принципі, це є непогано. Ось, в Нью-Йорку було 600, наприклад, але це Нью-Йорк. Тобто, в даному випадку подобається тенденція, що кількість людей все одно воно зростає. Ось. Тому ми дуже вдячні. Ясно, дякую. І у нас на кінець невеличкий бліц. Три запитання, вони дуже коротенькі, можете відповідати коротко і стисло. Перше, на вашу думку, Євробачення – це політичний конкурс? Я так не думаю.
Це вокальний конкурс, музичний конкурс. За кого б ви віддали голос з тих, кого ми зараз бачимо в напівфіналі? Тих, хто зараз пройшов? Так, так, так. Я до кінця навіть не знаю, хто пройшов, якщо чесно. Серйозно. Я толком і не дивився. І запитання, якби у вас під час виступу на Євробаченні раптом би вимкнувся мікрофон, яка була б ваша дія? Я б заспівав акапельно. Або взяв би акустику і зіграв. І наостанок заспівайте, ну, трошки вашої пісні, з якою ви ось «Я тебе люблю». Просто два рядки. Я співаю, ну, англомовний варіант, я буду представляти. Fighting with a passion in my heart, I cannot believe you don't understand. Numbers on the wall, they hit the floor. Don't be afraid, have the heart to say it. All my love for you. I'm giving you all my love for you. Something like that. Все, дуже дякую, що прийшли. Будь ласка.